18-го года. Ми чуємо вибух на вибуху Росії, їде техніка. Я нагадаю, що росіяни обстріляли житлові будинки. Тільки що жилий дом прилетів. У нас дирка, просто в залі дирка. Я хочу, щоб я вмирала. Хочу, щоб быстрее це все My husband is in Ukraine because he can't leave his country. Там остались в городі наші родичі, по яких продовжують бомбити. Три на цілому.